Добрий вечір. В ефірі програма «Здорово жити» і я її ведуча Валентина Палей. Сьогодні ми поговоримо про вухо, горло та ніс. А гостем нашої програми є лікар вищої категорії оториноларинголог Корольчук Віктор Володимирович. Доброго вечора. Доброго вечора. Лікар оториноларинголог. В народі зазвичай говорять лор. Що лікує? Які системи органів? Оториноларинголог, в перекладі з латині, отос – вухо, ринос – ніс, ларинс – горло. Тобто вухо, горло, ніс. Які найпоширюваніші захворювання? Найпоширюваніші захворювання, враховуючи зараз теперішню погодну обстановку, зиму, найчастіше йдуть ускладнення від ГРЗ – ГРВІ. Тобто, в народі кажуть, гайморіт, фронтіт, це все. Зараз такого діагноза немає, а є гострий риносинусит. Залежно від того, чим воно викликається, чи це вірусна, чи це бактеріальна, воно називається або вірусний гострий риносинусит, або бактеріальний. Крім того, йдуть ускладнення зі сторони вуха, глотки, гортані. От, власне, гайморіт. В маленьких діток, наприклад, до 2-3 років гайморіт буває, чи все ж таки дорослих більше? Не. Давайте розберемося спочатку з одним питанням. Всі думають, дитина – це дорослий в мініатюрі. Маленький. Та саме доросла людина, тільки малесенька. Але дитина – це абсолютно інший організм. І у дитини йде до певного віку розвиток всіх органів, певних функцій, імунітету. Відповідно, дитина родиться, в неї є так називаємий грачастий лабіринт, ришочний лабіринт в російській мові. Або, як ми кажемо, завжди всі кажуть етмоїдіт, тобто етмоїдальний пазухи. В народі знають, хай знають так, гаймерові пазухи, або біліносові пазухи, лобні пазухи. І більше немає. Хоча, по суті, для спеціаліста їх більше 60 в голові. Самі перші розвиваються, це іде грачастий лабіринт. Чому? Тому що, як він розвивається, в дитини формуються певні органи, і найчастіше у дітей запалюється цей грачастий лабіринт. Гайморові пазухи розвивається десь приблизно до 4 років, стають такі більш-менш нормальні, а лобні пазухи новонароджених взагалі відсутні. Вони маленькі. Десь приблизно до 2 років вони починають набирати свої розміри і до 7-8 років вони розвиваються. Тому у дітей найчастіше те, що найбільш розвинено при народженні, тобто грачастий лабіринт, найчастіше у дітей виникають етмоїдіти, на другому місці стоять гайморіти. Лобні, відповідно, набагато рідше бувають западні процеси в лобних пазухах. Ось ми зачепили тему гострі респіраторні захворювання. Власне, коли потрібно звернутися до лікаря? При яких симптомах? Чи, можливо, домашнє лікування? Давайте зараз, поки є така можливість, поставимо крапки над «і». Перше. В народі це все називається застуда. Але викликається, може викликати бути вірусом, куди входить ГРВІ, тобто гостра респіраторна вірусна інфекція. Може бути грип, може бути аденовірусна інфекція. І викликається бактеріальним. Тобто, як в народі кажуть, звичайна така от застуда. Застуда, так. Визначити, що це, не завжди пацієнту або людині, яка є відсутня медична освіта, важко. Я просто звернувся до того, що було раніше, ще так, за Радянського Союзу. Тільки в людини нежить, тільки в людини трошки підвищена температура, він відразу звертався до лікаря. Чому? Давався лікарняний листок.
Зараз люди самі лікуються. І хочу наголосити те, що відразу починають приймати антибіотики або щось. Самостійно, так? Самостійно. Ну, у нас же ж аптека доступна. Але ситуація заключається в тому, що антибіотики на вірусні препарати не діють. Проста людина, ну, тобто не проста, а звичайна людина не може купити в аптеці противовірусних препаратів. Ті, що продаються в аптеці, це не є противовірусні препарати. Це і є імуномодулятори, або оті комплекс таких медикаментів, які покращують перенесення самої хвороби. Тобто не завжди потрібно звертатися до тих препаратів, які зараз зазвичай рекламують? Для цього потрібно звернутися до лікаря відразу. Тільки підвищена температура, тільки нежі, тільки голова болить. Люди добре знають, що таке є застуда. І лікар, відповідно до того, оцінить ситуацію і призначить лікування. Чи це буде противовірусне, дещо, при, таке як при вірусному захворюванні, чи це буде при бактеріальному. Ну, самолікування, все ж таки, воно коли призводить до чогось непоганого. Ось, коли людина починає самостійно лікуватися, приймати якісь ліки, антибіотики, пити чай, це все ж таки доречно. До чого призводить таке лікування? Ну, скажу одну штуку, що діло в тому, що медицина, релігія, футбол, політика розбираються всі. 99% моїх пацієнтів і пацієнтів в лікарні спочатку приходять, самі лікуються, потім приходить, перераховує всі препарати, які вони приймали, що їм дали в аптеці, а приходить чому? Тому що наступає ускладнення або відсутність ефекту. Вже з результатом? Вже з результатом деякого ускладнення. Ну, моя думка така. Якщо є лікар, він цьому розбирається, він призначає лікування. Вибачте мене, я ж щоботи не шию, так чи ні? Бо я в цьому не розбираюся. Так само любому пацієнту, якщо він є економістом, ну то хай розбирається в економічних питаннях, а не в лікуванні. Для цього є ця спеціальність, для того є, ну і відповідно, якісь рекомендації, і лікар відповідає за здоров'я. А ми так націлюємо свій організм, що так над ним експериментуємо. І ще особливо з тим, що зараз аптека – це комерційна структура і рекомендують дуже багато чого. Відповідно, думайте, чи ви будете купувати медикаменти і потім йти в лікарню, а ці медикаменти викидати, які можуть ще і нашкодити, крім того всього. Чи ви звернетесь до спеціаліста, який вам призначить відповідне лікування, буде відповідати за якість лікування, за ваше здоров'я. Потрібно, щоб лікар відповідно порадив щось, звісно, звичайно діюче. Я нагадую, що у нас у гостях лікар ЛОР Корольчук Віктор Володимирович. Отже, Віктор Володимирович, ми поговорили про ускладнення, про самолікування. Вухо, горло та ніс. Зазвичай, коли у нас нежить, така відома практика, як промивання носа. Як, наскільки це ефективно і чи завжди це потрібно? Давайте тепер нагадаємо так, що вухо, горло, ніс. Тобто це все пов'язано. І відповідно, якщо ми будемо, так як я сказав, що зараз немає діагноза гострий гайморит, гострий фронтит, є гострий риносинусит, тобто в захворенні бере участь всі ці органи, крім взагалі от самого організму, ще й беруть участь всі ці органи. Починається все з того, що в слизову носа проникає вірус. Реакція організму яка? Це є дуже цікавий саморегулюючий механізм. Тобто організм – то є все ціле. Організм хоче його виштовхнути. Відповідно, людина чхає, з носа тече рідина, чи слиз. І уявіть собі, ми починаємо промивати нос. Так, якщо в перші години захворювання ми промиваємо носа, я нічого проти не маю. Це навіть можна, можу сам, так, навіть сам можу рекомендувати промивати. Зараз ми повернемося ще до промивання носа. Але якщо вже пройшло
більше ніж 6 годин, вірус вже є у всьому організмі. А слизова носа виробляє слиз. Функції цього слизу дуже великі. Перше, вони містять речовини, які вбивають мікроби, які вбивають віруси. Друге, він виводить сам цей слиз. Третє, він захищає саму слизову порожнини носа і порожнини пазух. І якщо ми це будемо змивати після 6 годин, після того всього, що ми будемо робити? Доступ ще до інфекцій, ще більший. Це з цього приводу моє відношення до промивання. Третє, вухо зв'язане з носом. Люди анатомії не знають. Ніхто їх не вчить промивати нос. Колись йоги промивали, звідти то все пішло, але заключається така ситуація. Якщо ми промиваємо носа неграмотно, ми можемо оці слиз з інфекцією втягнути, воно попадає в ухо. Буде запалення вуха. Неграмотне промивання носа, цей слиз з інфекцією може попасти в гайморові пазухи, може попасти в лобні пазухи. Виникає ускладнення запалення цих пазух. Тобто вже йде як ускладнення того всього. Значить, якщо людину правильно лікар проінструктує, як потрібно промивати, будь ласка, нічого проти немає. Але якщо мене сусідка сказала, що там хтось промивав носа і людина приходила, вони до нас приходять всі із великими ускладненнями. Чому? Бо не вміють того всього робити. Тобто з результатом того ж таки самолікування? Самолікування. Крім того, я ж сказав, що основна дія промивання носа – це забирання агента, того злоякісного агента з носа перші 6 годин. Далі воно вже є в організмі. І промивання толку не дасть. Ось ви сказали, що ніс тісно пов'язаний з вухом і з запаленням вухом. Тобто це все пов'язується, в результаті дає певні ускладнення. Запалення вуха – отит. Він зазвичай виникає в результаті ускладнення, чи може бути просто виникнення сам по собі? От, простудили вуха і виникло запалення. Я скажу по-іншому. Однією з причин запалення вуха, однією з основних причин, особливо у дітей, це є нежить. Гострий нежить. Нежить – це є одним із симптомів ГРЗ, ГРВІ, алергічних реакцій. Тобто людина взяла, сьорбнула в себе, закинула вушко, є запальний процес. У вусі. Дуже часто така штука буває у дітей. Чому? У дітей така слухова труба з'єднує середнє вухо із носом для того, щоб нормально туди не чуло, щоб нормально рухалась, адекватно рухалась барабанна перетинка. У дітей вона широка і знаходиться горизонтально і коротка. Чому діти частіше хворіють? Ну, крім того, є дуже багато причин для захворювання вуха. Ну, це йде найчастіше. Дякую. Ми продовжимо нашу розмову після медичного довідника. Біоенерготерапевт Радкевич Анатолій Петрович допоможе відновити здоров'я без ліків. Реабілітація після операції, пологів, інсульту, лікування запалення внутрішніх органів, синдрому хронічної втоми, депресії, відновлення біополя та енергії людини, зняття болю, порчі, вроків. Телефон 096-124-85-49. Вітаю вас, ви дивитесь програму «Здорово жити». Ми продовжуємо нашу розмову з лікарем-оториноларингологом Віктором Володимировичем. Отже, Віктор Володимирович, скажіть, будь ласка, що таке все-таки аденоїд? І чи є він у дітей? Людина має мигдалики. Всі ми знаємо, що є в горлі мигдалики. Так? По-народному кажучи, гланди. Ми знаємо, що їх є дві. Завжди у людей виникає ангіна. У дітей
На відміну від дорослих, є ще один мигдалик, ну, який знаходиться в носоглотці. Тобто суть заключається в чому? Тільки інфекція попадає через рот, ці гланди збільшуються, запалюються, виникає ангіна. Все, що йде через ніс, цей мигдалик обеззаражує. Значить, раніше була така думка, що треба зразу, тільки вони збільшені, щось таке, от зразу їх удаляти. Діагностику ми ставили тим, що ми просто нам просто брали і пальцем залазили в носоглотку і дивилися, що це таке. Зараз в наявності є оптика. Ну, відповідно, я вам скажу так, що є вона в Аніку. За допомогою ендоскопа ми можемо подивитися на ці аденоїди. І можемо оцінити, чи вони запалені гострий процес, так? Чи це є хронічний процес. Крім того, сам носоглотковий мигдалик має дуже багато функцій, основна з яких йде в формуванні імунітету. Якщо раніше, так як апендектомію, як гланди, ми вирізали всі наліво-направо, то тепер можна до цього відноситься Тепер ми до цього відносимо дуже обережно. Угу. Я всім кажу, як хтось приходить з дітей, каже, мама, я хочу забрати дитині мигдалик, аденоїди забрати. Я кажу, давайте відріжемо руку. Через те, що організм настільки функціональний, що все в організмі потрібно. І сучасна тактика – максимально зберегти орган, щоб він виконував свою функцію. Крім того, література від 20 до 57% пише, якщо ми мигдалик забрали, може бути рецидив. Значить, відповідно, що якщо мигдалик запалений, треба знайти причину, лікувати причину, і тоді уже, якщо не допомагає це все, є дуже, американці пишуть, життєві покази для аденотомії. Тобто ми зберігаємо орган, він потрібен. І наостанок, все ж таки, коли є необхідність звернутися, власне, до лікаря, до лора, як застережити себе? Можливо, потрібно приймати якісь антивірусні препарати, чи як поводити себе в період саме епідемії захворювання, щоб не призвести до самої хвороби? Значить, саме основне це що? В першу чергу треба звернутися до лікаря. ГРЗ, ГРВІ, вірусні інфекції лікує терапевт. В основному призначається перших 3-4 дні капельки в ніс, які звужують судини, дають відкриття для всіх порожнин носа, так? Даються препарати, які розжижають цю мокроту. Ну і відповідно призначає терапевт лікування. Якщо є покращення, проблем немає. Якщо ні з того, ні з цього. Температура, вроді би все добре, на 3-4 день підвисилась температура. Тоді вже звертайтесь до лікаря, лора. Тоді ми звертаємо увагу на гайморові пазухи. Якщо, не дай Бог, паралельно захворіло вухо, заклало вухо, це термінове звертання до лора. Відразу, не до терапевта, а до лора. Дотримуватись все ж таки рекомендацій лікаря і не звертатися до самолікування, тому що це не є ефективно. Дякую за чудову розмову. Дуже раді були вас бачити. Знайшли час, завітали до нас у студію. А я нагадую, що у нас у гостях був лікар, в народі, як кажуть, лор, Корольчук Віктор Володимирович. Залишайтесь на першому місцевому та будьте здоровими. До побачення.